Делаешь сметану, кетча, кетчу, бабка порогнала, кетча думала втопиться, лапкой воду трогала, а вода у той речки холоденешенька была, а так и ця белолиця молодесенька була, і шове берешеком зеленим, чорнявенький кицюрець, не старий, бо кицюр-мицюр, а легкий, мов горобець, він на високому місточку білу кітеньку обняв, та й до ранку у садочку все співав їй ням-ням-ням. Тож, моя дитинка люба, засинай скоріш і ти, кицюр вчений біля дубу ходить всі туди-сюди.